ви звернутися до керівництва центрального органу влади, який керує цю діяльність, про звільнення керівника. Третя позиція, так, автомінерів, ми відкоректуємо. Третя позиція – провести в листопаді місяці сесію з питання дорожньої галузі і визначитися з пріоритетними напрямками ремонту на 18 рік з урахуванням пропозиції облдержадміністрації, служби автомобільних доріг і депутатського корпусу. Тому хід виконання рішень ми заслухали. Дійсно, це в жовтні місяці було за пропозицією, тому що, якщо слушно, то це листопад місяць треба заслухати про роботи. Прошу депутатів проголосувати за цю пропозицію. Так, будь ласка, шановні колеги, прошу проголосувати. З урахуванням пропозицій, які озвучили. В цілому всі пропозиції враховані, і ми потім вже апарат облради, ми відпрацюємо проєкт рішення. Дата сесії відповідно до законодавства буде оголошена. Рішення прийнято, дякую, за 36. Шановні колеги,